Фейсбук від сьогодні вилучатиме зі сторінок користувачів будь-яку інформацію щодо вакцинації від коронавірусу, яку вважатиме хибною. На яке саме висловлювання зараз бан і як це позначиться на нас із вами, з'ясовував Дмитро Онопченко. Вакцинація від коронавірусу – одна з найбільш обговорюваних тем на Фейсбуці. Люди пишуть і про побічні ефекти, дехто скаржиться на біль у руці, і про те, коли до них дійде черга. Є і такі, що в ефективність сироватки взагалі не вірять, чи розповідають про її недоліки. І це нормально. Фейсбук завжди був майданчиком, де всі вільно висловлювали свої погляди. І люди завжди казали – це мій особистий простір, не подобається – просто не заходьте, не читайте. Втім, і це теж наслідки ефекту сторінки Трампа. Соцмережа вкотре демонструє, цей віртуальний простір не нам з вами, а їм належить. Фейсбук вказує і далі хоче вказувати, що можна писати, а що ні. Свіже нововведення. Моментально вилучатимуть інформацію щодо вакцинації від коронавірусу, якщо вирішать, що вона неправдива з точки зору соцмережі. Соцмережа навіть приклади навела. Банитиме за будь-які дописи, що коронавірус був створений штучно. Або що вакцини неефективні, небезпечні, отруєні чи можуть викликати аутизм. Повідомлення також миттєво видалять. Якщо хтось обговорюватиме, що безпечніше – зробити щеплення чи просто в легкій формі перехворіти. Саме таким чином Фейсбук починає нову масштабну кампанію боротьби із пандемією у віртуальному просторі. Ми взяли перелік дописів, на які були скарги. Частково їх визначав комп'ютер, частково самі люди звертали нашу увагу. І далі ми розробили свою політику проти таких текстів. Боротися із фейками і справді треба. Але цей процес буде автоматизовано. Тобто рішення вилучити той чи інший допис здебільшого буде покладене на комп'ютер. Співробітник соцмережі втручатиметься лише через деякий час. І тільки якщо користувач наполегливо скаржитиметься на бан. І це може призвести до того, що критику теж блокуватимуть автоматично разом із фейками. Простий приклад. У нових правилах записано, вилучатимуть ту інформацію щодо вакцинації, яка суперечить офіційним даним органів охорони здоров'я. Ну, а як бути, якщо міністерство, наприклад, рапортує, що зі щепленням все гаразд, а люди навпаки пишуть про черги, проблеми, відсутність лікарів? Суперечить цей допис офіційній позиції? Ну, звісно ж так. Що робити, коли чиновник від медицини прикрашає дійсність, а ти на це звернеш увагу? Знову суперечить і, виходить, знову привід для бану. Люди вже зараз кажуться, що безневинні дописи про політику з їхніх сторінок тепер автоматично вилучають. І лише через 4-5 днів розібравшись, модератори можуть їх повернути. Від сьогодні те саме і з текстами щодо вакцинації може бути. І нічого не втієш. Правила. Водночас сам Фейсбук запевняє, мовляв, нова політика і самій компанії, і всім нам потрібна. Як ми чули від медичних чиновників, одним із ключових моментів для успішної вакцинації є упевненість населення у безпеці сироватки. А єдиний шлях цього досягти – бути переконаними, що люди мають надійну та достовірну інформацію. І тепер єдине питання. Наскільки ефективно, особливо якщо пишеш не англійською, штучний інтелект вирізнятиме, де достовірні факти, де фейки, а де просто сумніви, на які кожен з нас має право. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».